Мені дуже приємно, що на вулиці Героя України Тараса Хамара Бабанича нарешті ми маємо Православну Церкву України. Звичайно, що юридично процес ще триває, але сьогодні громада зібралася, чітко сказала, що вони належать до Православної Церкви. І мені дуже б хотілося, щоб на місці цього храму постав новий гарнізонний храм Православної Церкви України. І ми йшли до цього довго і надію, що шлях ми майже пройдений і це збудеться. Та ми завжди стоїмо на боці громади. Наше завдання – зробити все, щоб громада у Львові, Львівській області, громади, люди мали можливості. Можливості мати храми, можливості молитись за перемогу українських воїнів, української держави. Звичайно, ми звернулися до міста щодо перереєстрації земельної ділянки, яка знаходиться під храмом. Це органи місцевого самоврядування. Якщо ми говоримо про реєстрацію, перереєстрацію громад, це повноваження адміністрації. Якщо люди хочуть, роблять зміни, і громада готова, звичайно, вона буде зареєстрована, і це буде зроблено. Це війна з 2014 року, і мені дуже шкода, що цей процес так довго триває. Але надіюся, що люди правильно поставляться і всі підтримують процеси щодо переходу в Православну Церкву України.